Шановні харків'яни, мешканці області, 26 травня 2022 року. Сьогодні ворог підступно обстріляв місто Харків, Шевченківський та Київський райони, район Палого поля. Постраждало 17 людей, серед них 9-річна дитина. 7 людей, на жаль, загинули від цих обстрілів. Обстріли ми мали через реактивні системи залпового вогню та артилерію. Це свідчить про те, що ворог знову підступно б'є по цивільному населенню, підступно тероризує його. Тому я прошу ще раз, без нагальних потреб не знаходитися на вулицях, дослухатися до сигналів протиповітряної тривоги та небезпеки, перебувати під час таких сигналів в укриттях. Розслаблятися, повірте, дуже зарано. Наші Збройні Сили знають свою справу, женуть ворога, однак у нас ідуть запеклі бої на півночі та на північно-східному напрямку. Крім того, Ізюмський напрямок так само залишається у нас один із тих, де ведуться запеклі бої. Наші Збройні Сили там свої позиції тримають, і ворог несе там значних втрат. Тримаємося, будемо уважними, слідкуємо за офіційними повідомленнями. Віримо в Збройні Сили і віримо в нашу перемогу. Слава Україні!